Друзі, привіт! А з цього відео ви дізнаєтесь, в чому замочити насіння огірків, щоб воно дуже швидко проросло і ви отримали швидкі сходи. А що найголовніше, щоб вони були міцні і щоб розсада не хворіла. А для цього потрібно замочити насіння огірків в правильному засобі. Про це я зараз і розповім. Перший засіб, котрий я вам зараз порекомендую використовувати для замочування насіння, це гумат калію. Зараз поясню чому. Я його вже використовую не перший рік і не тільки для замочування насіння, а ще й по всьому сезону. Він підходить як для кореневих, так і для позакореневих підживлень розсади. А сам гумат являє собою екологічно безпечну гумінову кислоту, яка утворюється в результаті реакції лужного гідролізу. Я думаю, що вам це нічого не каже. Але найголовніше, що результат сам все скаже за себе. Для замочування насіння потрібно всього 1 мл гумінової кислоти розчинити у 100 мл води. Вода має бути тепла. Досить замочити насіння на 2 години, а взагалі дивіться по насінню. Щойно воно наситилося водою з гуматом, стало товстішим, то можна насіння діставати і висаджувати його, хоч у відкритий ґрунт, хоч у стаканчики. Все залежить від погодних умов в регіоні, де ви проживаєте. А всю решту гумінової кислоти, яку ви придбаєте, потім використовуватимете у цьому сезоні та збиратимете багаті й екологічно чисті врожаї. Другий рецепт – це замочування насіння у перекису водню. Оскільки в його формулі є атоми кисню, це чудовий окислювач і також чудовий антисептик. Тож цей засіб не тільки прискорить пророщування насіння, тому що перекис водню чудово розм'якшує оболонку насіння і ви отримаєте швидкі сходи, а також, якщо насіння невідомого походження, наприклад, з вами поділилися сусіди, або ж ви саме збирали насіння, то є велика ймовірність, що на ньому є патогени грибків, а перекис водню усі їх знищить. І коли з'являться перші сходи, вони будуть рости чистими і міцними. А потрібна буде звичайна 3% аптечна перекись водню. Так само берете якусь неглибоку ємність, насипаєте насіння і заливаєте чистим, нерозбавленим перекисом водню, таким шаром, щоб перекрити насіння хоча б на 5 мм вище. А замочувати насіння у перекису водню потрібно також 2 години. І наприкінці відео дам вам кілька корисних порад. Перше. Замочувати потрібно насіння хоч покупне, хоч власноруч зібране. А ось якщо ви придбали насіння, відкрили пачку і побачили, що воно оброблене, або ж в оболонці, таке насіння замочувати не варто, тому що воно вже пройшло передпосівну обробку і готове для висаджування у ґрунт. А друга порада, коли ви занурили насіння у перекис водню або ж у гумат калію, і якась частина насіння опустилася одразу на дно, а якась частина плаває зверху, не поспішайте думати про те насіння, що не потонуло, що воно погане. Протягом півгодини, коли розм'якшиться оболонка, воно потоне. А якщо якась частина все ж таки не потоне, то це насіння не має сенсу висаджувати, тому що сходів ви від нього не дочекаєтесь. А висівайте тільки те насіння, яке опустилося на дно. Тож, друзі, кому інформація з цього відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня, до зустрічі у нових відео.